Розпочнемо після матчу прес-конференцію жіночої суперліги «Демарт». І сьогодні дніпровська команда «Аланта» з рахунком 3-0 перемогла тернопільську команду «Галичанка» «Зуму». І поруч зі мною головний тренер команди Гарі Єгіазаров та кращий гравець сьогоднішнього матчу Екатерина Сільченкова. Екатерина, вітаю вас з індивідуальною нагородою та з перемогою. Як вам сьогоднішня гра? Ну, якщо чесно, треба було краще грати, хоч і 3-0, але якось невпевнено і багато, дуже багато своїх помилок. З такими командами треба грати більш як чисто, не трішки так. Розслабилися. Дуже довго пробуждалися. Гарі Шамович, що ви можете сказати по сьогоднішньому матчу? Ну, в принципі, Катерина дала правильну оцінку, я їм об этом тільки що сказав, що ну, клас он должен чувствоваться в меньшем количестве ошибок, совершенных во время игры. И, к сожалению, совершили большое количество ошибок. Но вот она, эти как игроки немножечко недооценили соперника. И отсюда вот это вот состояние. Ну, в целом, получилась возможность попробовать резервы, несколько поэкспериментировать. Вот это радует, как бы. Ну и мы сохраняем беспроигрышную серию, так что... В целом все хорошо. Дякую вам за коментар. Успіхів в наступних матчах. Дякую.